Доброго дня, служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» готова розповісти про події вівторка, 24 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницькі байкери сьогодні приєдналися до всеукраїнського мотозаїзду «За єдність». Про це повідомив куратор мотозаїзду Хмельницькому Боб Тарашчан. До заїзду долучилися 10 місцевих байкерів. Наразі колона перебуває на Майдані Незалежності. І зараз у ці хвилини там працює моя колега Дарина Денисенко. Зараз ми перебуваємо на Хмельницькому майдані Незалежності, саме сюди 15 хвилин тому і приїхали учасники всеукраїнського мотозаїзду «За єдність». Його, до речі, організовують вдруге. На в'їзді в Хмельницький з Тернополя до мотоколони долучились місцеві, 10 місцевих байкерів. Звідти колоною і вирушили на майдан Незалежності. Тут вони перебувають вже 15 хвилин. І саме тут представники місцевої влади мають підписати прапор, який учасники мотозаїзду планують повезти іншими містами України. Нагадаю, що стартував всеукраїнський мотозаїзд «За єдність» учора в Ужгороді. Його учасники планують подолати 2700 кілометрів та відвідати 19 українських міст. Власне, планують долучити до акції 250 учасників. Більше про мотозаїзд ми розкажемо у випуску новин о 19-й. Через дощі якість зерна пшениці, яку нині збирають в області, низька. Про це повідомила начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Ванда Сердюк. Озиму пшеницю в області наразі обмолотили на третині площ. Середня урожайність така ж, як і торік – 56 центнерів з гектара. Якщо оптимальний варіант пшениці, яка має збиратися, це її вологість 14%, то зараз цей показник набагато вищий, складає більше 20-25%. А крім того, постійні дощі вимивають клійковину з зерна і з чим знижують клас самої пшениці. Якщо в минулому році в нас відношення між продовольчим зерном і фуражним зерном складалося десь в межах 30-70%, то в цьому році це відношення 50-50. Надмірна вологість сприяє розвитку хвороб рослин, а аграрії витрачають додаткові гроші на ретельне просушування збіжжя. Що може вплинути на вартість пшениці, каже Ванда Сердюк. Товаровиробники мають понести ще певні затрати на досушку цього зерна. Якщо є можливість його одразу зберігати на хлібоприймальних підприємствах, заключаються договори на додаткову просушку і зберігання. Якщо ні, якщо це підприємство мале, воно просто чекає умов погодних відповідних для того, щоб зібрати більш-менш сухе зерно. Воно буде дорожче, рентабельність його впаде, але разом з тим це єдина можливість взагалі нічого не втратити від збирання урожаю. Через дощі затримуються роботи з облаштування площі Свободи в обласному центрі. Перенесли і відкриття фонтану закоханих біля кінотеатру «Селістра». Про це нам повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, основний обсяг робіт будівельники виконали. На цьому відео ви зараз побачите, як встановлюють альтанку. Вона знаходитиметься посередині фонтану. Сам водограй підсвічуватиметься різнокольоровими вогнями. Нагадаю, капітальний ремонт площі Свободи в Хмельницькому розпочали наприкінці серпня минулого року. На нього витратили понад 4,5 мільйони гривень з міського бюджету. Статус пам'ятки культури може отримати старе єврейське кладовище у селі Кульчини Красилівського району. Про це повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури Хмельницької області Сергій Шпаковський. За його словами, працівники відділу спільно з представниками громадської організації «Слава та пам'ять Європи» упродовж 2 днів вивчали територію єврейського кладовища. Дослідження проводили, аби підтвердити, що там було місце поховання. За попередніми даними, їх ще треба досліджувати детально, це вже комп'ютерна графіка там, і висновки професіоналів, але ми чекаємо ці результати. В принципі, нам відомо, що на тій території знаходиться єврейське кладовище, мабуть, 18 століття. От. Ну і попередньо є ще місця, які плануються дослідити. Це місце знаходження, де відбувалися розстріли, поховання
з усього Кульчинського гетто. Дослідження єврейських поховань складається з декількох етапів, каже Сергій Шпаковський. Зараз проводяться геосканування. Першочергово проводяться початкові роботи з геосканування цих місцезнаходжень. І вони ще не закінчені. Ще є три місця, які потрібно сканувати. Дослідити їх, зафіксувати те все, надати висновки чіткі, конкретні. Наступні етапи – це підготовка облікової документації, обґрунтування, архіви. І, відповідно, тоді вже надання пропозицій органу охорони культурної спадщини щодо надання статусу цим місцям. 75 важкоатлетів з 6 районів Хмельниччини змагалися на чемпіонаті області в Кам'янці-Подільському. До участі запрошували спортсмени вікової групи «Молодь». Це учасники до 23 років. Старший тренер збірної команди області з важкої атлетики Ігор Мацьоха каже, серед учасників є спортсмени, які зможуть посісти призові місця на чемпіонаті України. Молодий спортсмен з Волочиська Курдебаха Дмитро, якому виповнилось 17 років, він повторив норматив майстра спорту ваги категорії 85 кілограм. Ну, це серед цього віку, це претендент десь в призах на чемпіонаті Європи. Ну і ще наш, теж один спортсмен, молодий Божук Андрій з Волочиська, теж показав хороший результат, який теж буде претендувати. Він зараз буде, у нас після області буде Україна, я думаю, що займе одне перше або призове місце, буде претендувати на склад збірної команди України і буде виступати на чемпіонаті Європи. Зараз ви будете бачити, як виступав на змаганнях 17-річний спортсмен Дмитро Курдебаха, який повторно виконав норматив майстра спорту України. Крім Дмитра Курдебахи та Андрія Божука, на чемпіонат України поїдуть 14 молодих спортсменів, хлопців і дівчат. Хто виграє змагання, які стартують 8 серпня в Коломиї, стане кандидатом на місце в національній молодіжній збірній команді та виступатиме на чемпіонаті Європи. Минулого року, каже Ігор Мацьоха, спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті України посіли третє командне місце серед 25 команд областей та міста Київ. На цьому наш випуск завершено. Більше новин сьогодні о 19:00. Тож ми з вами не прощаємось.